Херсонские социалисты поддержали резолюцию, в которой осудили попытки некоторых политиков захватить власть в их партии. Речь идет о советнике главы МВД Илье Киве. Он якобы угрожал расправой партийцам, если они не примут его как нового лидера. С представителями СПУ сегодня встречался нардеп Сергей Каплин. По его словам, представители соцпартии и социал-демократы требуют от СБУ разобраться с деятельностью Ильи Кивы на посту замначальника управления полиции в Херсонской области. Наслухалися неймовірно страшних, жахливих для цивілізованої країни і для цивілізованих людей історій із діяльності радника Авакова, ну, фактично шістки Авакова Киви. Він бив тут татарів, він тут бив простих людей, водіїв, відбирав посвідчення водійські. Фактично, як кажуть неофіційно офіцери СБУ і офіцери місцевої поліції, кришував всі незаконні обороти із Кримом, знімав мзду, яку передавав безпосередньо Авакову і Народному фронту.